час новин. Підбиваємо підсумки вівторка. Далі про таке. Подробиці масштабної пожежі на одному із підприємств Заводського району та що стало причиною займання далі. Випалені степи, заміновані поля та забруднені водойми. Якими будуть наслідки війни для довкілля? Насолодитись мистецтвом, послухати інді-рок-гурт та виграти уламок міни. У Запоріжжі відбувся благодійний захід на підтримку наших захисників. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю, зокрема. Протягом минулої доби ворог двічі поцілив ракетами, завдав 25 авіа та 11 артударів по військових та цивільних об'єктах. Зокрема, цієї ночі окупанти обстріляли Лозову. Є пряме влучання в заклад освіти, там сталася пожежа. Протягом минулої доби ворог масово обстрілював Харків та Харківський, Чугуївський і Куп'янський райони області. В Харкові загинула одна людина, шість отримали поранення. Також одна людина поранена в Ізюмському районі. В Харківському районі два поранених. Один з них підірвався на міні в Руських Тишках. В Куп'янському районі двоє цивільних загинули. Під удари потрапили міста Харків та Лозова. Від авіаударів та обстрілів з РСЗВ пошкоджено інфраструктуру в районах населених пунктів Білогорівка, Весела Долина, Зайцеве, Юр'ївка, Нью-Йорк, Первомайське, Кам'янка, Степове, Малі Щербаки, Сухий Ставок, Костромка, Біла Криниця та Мирне. Також Росармія залишила Кремінну Луганської області. Над містом вже майорить український прапор, піднятий партизанами. Про це повідомляє Сергій Гайдай, очільник Луганської області. В той же час на російсько-українському кордоні кілометрові черги окупантів та колаборантів. Втім, зрадників України прикордонники РФ не пропускають. Тим часом Збройні сили України вийшли до кордонів з РФ у Харківській області поблизу села Тернова, де вже встановили прапор України. А на звільнених територіях Харківщини починають роботу підрозділи МВС. Загалом українські захисники звільнили майже 6 тисяч квадратних кілометрів української землі. В деокупованих населених пунктах починають роботу структурні підрозділи МВС. Це і Національна поліція, піротехніки, ДСНС та інші служби, щоб якнайшвидше повертати порядок і закон в українські населені пункти. Також проводиться фіксування воєнних злочинів росіян, здійснюється обстеження та розмінування доріг, населених пунктів. Минулої доби росіяни зруйнували майже 60 об'єктів цивільної інфраструктури у 7 населених пунктах нашої області. Внаслідок обстрілів троє людей загинуло, одна жінка з осколковими пораненнями у лікарні. Ворог гатив по Степногірську та селу Приморське, де від вибухової хвилі понівечило двері та вікна. Зрешетили снаряди і стіни та дахи деяких будинків. Водночас у Гуляйполі пошкоджень зазнали гаражні та господарчі споруди, ангар та сільськогосподарська техніка, а також зо два десятки будинків. На Запорізькому напрямку у районах населених пунктів Кам'янське, Мала Токмачка, Щербаки, Чарівне, Нестерянка, Оріхів, Білогір'я, Залізничне, Тимирівка, Новопіль та Времівка. Також у Михайлівці росіяни призначили нового псевдокерівника військово-цивільної адміністрації В'ячеслава Бідняка. Відомо, що він уродженець Дніпра та брав участь у антимайданівських мітингах. У Заводському районі вночі на підприємстві з переробки вторсировини виникла масштабна пожежа. Як з'ясувалось, загорілись фасовані брикети пластикових пляшок. Через велику кількість горючих матеріалів вогонь охопив 1000 квадратних метрів площі. Для ліквідації пожежі на місці працювали понад півсотні надзвичайників та 13 одиниць спецтехніки. За 40 хвилин вогонь вдалося локалізувати, а за 2,5 години повністю загасити. Складність гасіння пожежі полягала в тому, що пожежа швидко розповсюджувалася з виділенням великої кількості тепла, високим тепловим випромінюванням, а також в районі виїзду не було поблизу джерел протипожежного водопостачання. Завдяки правильно вибраному вирішальному напрямку оперативних дій нам вдалося не допустити перекидання вогню на породи розташовані будівлі та локалізувати та повністю ліквідувати пожежу на загальній площі 1000 квадратних метрів. Тим часом у поліції відкрили кримінальну справу за порушення встановлених законом вимог пожежної або техногенної безпеки. Слідчі завершили огляд території, розпочато досудове розслідування. Вкрав
авто і поїхав до магазину. У Комунарському районі правоохоронці по гарячих слідах знайшли викрадену автівку і помітили неподалік від продуктової крамниці. Пересічний громадянин повідомив патрульним, що бачив ймовірного крадія. За декілька хвилин горе-водій був затриманий. Ним виявився 49-річний місцевий житель. Свій вчинок чоловік пояснив тим, що побачив незамкнене чуже авто і вирішив скористатися можливістю під'їхати на ньому до магазину. Щодо винахідливого запоріжця відкрито кримінальне провадження. Вже понад 8 років вони допомагають вимушеним переселенцям. Волонтерська організація «Карітас Маріуполь» територіально зосереджувалась в районному центрі. З початком війни благодійний фонд переїхав до Запоріжжя. Вже тут продовжили добру справу. Про результати благодійницької діяльності за півроку розповість Анна Давидова. До початку повномасштабного вторгнення благодійна організація «Карітас Маріуполь» працювала у блокадному місті. Після вторгнення росіян частина працівників залишилася у тимчасовій окупації, сам офіс вороги зрівняли із землею. Приміщення повністю зруйновано. Його розстріляв російський танк, там загинуло двоє наших працівників з сім'ями, плюс там на території ще 16 тіл знайшли. Хто це? Там переховувалися люди, яких ми годували. Вирвавшись з окупації, благодійники не залишили волонтерські справи. Вже у Запоріжжі знайшли приміщення та разом з понад півсотнею працівників, які не з чуток знають, як це втратити рідний дім, продовжили допомагати іншим почати життя з чистого аркуша. Звернулась по допомогу до благодійників вже у Запоріжжі і пані Анна. Жінка приїхала з родиною із Донецької області. У нас в Миколаївці видавали карітасовську допомогу, і ми раніше зверталися туди, тому що ми з 2014 року були, сіра зона вважалась, і ми зверталися всі, до карітаса ми зверталися. Ми не змогли заїхати додому, нас просто нікуди не пустили, нас стріляли, до 24-го, на 17-го числа стріляли. Нас просто не змогли впустити в село. Села почти немає, там наполовину немає. Будинок стоїть, вибили двері, розворований, весь повністю розворований. Там не залишилося нічого, не залишилося ні землі, ні господарства. До «Карітас Маріуполь» щодня звертається близько 200 людей. Значна частина – вимушені переселенці. Втім, отримати допомогу можуть і запоріжці, що опинились у скрутному становищі. Крім того, волонтери надають і консультації за різними напрямками. Одна з таких – безоплатна юридична підтримка. Найчастіше це зруйноване майно, це і компенсація, це яким чином можна зареєструватися, куди можна подати заяву, які суми компенсації, саме це. А друге питання – це соціальні. Соціальні – це від реєстрації ВПО, отримання допомоги, до тих виплат, які наразі зараз існують. Також у центрі надають і дитячі гумпакунки матусям, що мають малюків до 3 років. До набору входять не тільки необхідні засоби гігієни та харчування, а ще й одяг, іграшки та література. Крім цього, у «Карітасі» облаштували і ігрову кімнату, де з малечою займаються фахівці та допомагають адаптуватись. Підтримують у центрі не тільки дітей, а й дорослих. Зокрема, штатні психологи проводять консультації, які можуть трансформуватися у тривалу терапію. Це втрата майна, втрата роботи, втрата людей, це горювання. Ми проводимо особисті консультації, ми виїжджаємо на шелтери, там також ми застосовуємо різні вправи. Тобто ми вже дивимося по настрою людей, по їх запитам. Усі консультаційні послуги у центрі безоплатні. Якщо ви потребуєте моральної підтримки чи гуманітарної допомоги, звертайтеся до волонтерів «Карітас Маріуполь». Благодійна організація працює з понеділка по четвер з 10 до 16 години за адресою проспект Соборний, 156. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Підготуватися завчасно. У Запоріжжі триває перевірка котелень до початку опалювального сезону. Цього разу представники міської влади побували в одному з теплових господарств Шевченківського району. Відвідали одну з потужних котелень. Чи готова вона до роботи під час осінньо-зимового періоду, дізнавались наші журналісти. Підготовка до нового опалювального сезону в цій котельні практично завершена. Зокрема, тут виконані капремонти 2 котлів. Також замінені стільки ж насосів. Це енергоефективне обладнання, кажуть тепловики. Технічні характеристики насосів, які встановили, вони процентів на 10, на відсотків на 20 краще, ніж ті були. Споживання електроенергії у них економічні.
Також в цій котельні оновили 4 засувки. Старе обладнання пропрацювало понад 30 років, тому давно потребувало заміни. Треба було замінити, бо вже вона не виконувала своїх функцій. Не закривається, не перекривається. Тому нове обладнання ось встановили у цьому році. Це дуже важливо, щоб можна було якось зреагувати на аварійні ситуації. Хід підготовки, зокрема, цієї котельні до опалювального сезону, перевірив секретар міської ради Анатолій Курців. Вона готова до роботи на 98%. Тут регулятор теж підпитки стоїть, який в автоматичному режимі регулює необхідне кількість води на запітку сіті. На наступному тижні вони будуть готові повністю. Я сподіваюся, що ми зайдемо в опалювальний сезон як потрібно, що у нас буде і тепло, у нас буде і світло, і газ. Але ми повинні чітко розуміти, що критична ситуація може бути, тому що у нас зараз в країні війна. Ми всі розуміємо, що ми повинні бути готові. Тому також ми і відпрацюємо і альтернативні джерела. На випадок перебоїв з газом чи електрикою обговорюються питання можливості використання приватних котелень, які працюють на альтернативному паливі – на пелетах. Пілетна котельня. І якщо буде така критична ситуація, то ці котельні візьмуть на себе якусь частинку, невелику частинку, але можуть бути як джерело альтернативного постачання тепла. Це може бути або окрема якась будівля, яка може бути пунктом обігріву. Наступними міська влада перевірить готовність котелень у Комунарському, Заводському та Олександрівському районах. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ. До Запоріжжя йде потепління, тож синоптики прогнозують бабине літо. Стовпчик термометра має сягнути вище 28 градусів наприкінці тижня. До цього жителі регіону відчуватимуть прохолоду та спостерігатимуть хмарну погоду. В ніч на 14 синоптики прогнозують опади, в день же температура повітря становитиме 21 градус вище нуля. При цьому очікується невеликий вітер до 10 метрів за секунду. Погода буде у нас також нестійка, як була останніми днями. Теж очікуємо дощі невеликі, може бути помірними, може бути грози. Вночі та вранці туман. Температура буде підвищуватись у нас. І десь на 17-18 вересня очікуємо десь до 28-30 градусів тепла. Взагалі, 17-18 до кінця там вересня у нас буде тепла погода. Вранці, можливо, так піджачок щось одягати потепліше, а днем буде хороша тепла погода. Війна та бойові дії – стрес не лише для людей. Потерпає і природа. Забруднюється ґрунт, повітря та вода. Від обстрілів страждають тварини та рослини. І хоч кінцеві масштаби збитків для екології будуть відомі лише після деокупації, попередні висновки можна зробити вже зараз. Яку небезпеку становлять боєприпаси, що потрапляють у землю і воду, та наскільки сильно вони забруднюють повітря, дізнавалась Наталія Юр'єва. Випалені пожежами ліси та степи, нашпиговані ворожими снарядами поля, забруднені водойми та чимало тварин, які загинули через бойові дії. Міністерство захисту довкілля зазначає, що росіяни своїми діями вже завдали довкіллю збитків на майже 1 трильйон гривень. 40 українських нафтобаз злетіло у повітря внаслідок ракетних ударів. Через пожежі на нафтобазах в атмосферне повітря потрапило понад 499 тисяч тонн токсичних речовин. Загалом від горіння нафтопродуктів унаслідок вибухів, внаслідок пожеж, внаслідок лісових пожеж, тобто всі викиди, які під час війни відбулися на території нашої держави, в атмосферне повітря вже вилетіло 46 мільйонів тонн забруднюючих речовин. У Запоріжжі та регіоні забруднення довкілля фіксує спеціальна мобільна лабораторія. Як зазначають фахівці, за останні півроку показники збільшились, але не вийшли за межі середньорічних. Точну картину забруднень на тимчасово окупованих територіях області спеціалісти визначити поки не можуть через активні бойові дії. Проте проміжні підсумки вже є. Вже в квітні остаточно розрушені очисні споруди міста Васильівка, істічні води із Васильівки та Степногірська без очистки попадають в річку Дніпро. Вибухи наносять шкоду свердловинам та водоносним горизонтам. Вибухи розрушають промислові об'єкти,
Все це має значну ступінь звищення ризиків в екологічному сенсі. Під час детонації снарядів утворюється низка хімічних сполук. Чадний та вуглекислий газ, водяна пара, бурий газ тощо. Це призводить до окиснення ґрунтів. Токсичні елементи, як оксид сірки та азоту, можуть спровокувати появу кислотних дощів. Вони викликають змінення pH ґрунту та опіки рослин, тварин та слизових оболонок дихальних органів людини. Наразі, якщо ми спостерігаємо декілька спад промислового виробництва, але, на жаль, мобільною лабораторією постійно фіксується перевищення концентрації забруднюючих речовин. Тобто, ми, що свідчить про те, що стан атмосферного повітря, він незадовільний. Найменш небезпечним за детонацію боєприпасів є і знищена техніка. Домішки металів з уламків бойових машин можуть забруднювати ґрунтові та підземні води. Далі шкідливі елементи через овочі можуть потрапити до організму людини та у майбутньому спричинити серйозні проблеми зі здоров'ям. Також у військовій техніці є багато пального, яке теж отруює навколишнє середовище. Експерти зазначають, наразі складно прорахувати масштаби шкоди від бойових дій для фауни. Їх ми зможемо побачити через покоління. Але не виключено, що повториться така ж ситуація, як після Першої світової війни. Після Першої світової війни, не після Другої, після Першої, декілька чи сотень, чи тисяч тонн було снарядів, осталися в морі, і цей іпріт виділяв, і потім через декілька поколінь це було все, розумієте, в тілах риби. А ясно, що ми кінцева, кінцева цепочка людина, то було і в нас. Міграційні ж процеси тваринного світу зазнали незначних змін. Наприклад, коли були прильоти по острову Хортиця, місцеві козулі розбіглися. Проте зараз, на щастя, знову почали збиратися у групи. Через загострений нюх вони відчувають хімічні сполуки від використаних боєприпасів та уникають їх. Небезпека цієї поведінки зумовлена тим, що налякані тварини можуть покинути звичні місця проживання і, як наслідок, зменшення популяції виду. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, Микита Дейнега, телеканал МТМ. У Запоріжжі відбувся благодійний концерт та виставка-продаж, під час якого усі охочі могли придбати витвори мистецтва. Захід організували волонтери Hero.ua, аби зібрати кошти на підтримку наших військових. Також серед відвідувачів розіграли й уламок міни. Більше про творчу підтримку армії розкаже Єлизавета Бастерєва. Допомогти ЗСУ, виграти призи та послухати наживо українську музику – все це чекало на запоріжців під час благодійного заходу. Десятки містян прийшли, аби не тільки відпочити, а й підтримати армію. Дуже надихаючий захід. Ми випадково сюди попали з подругами. В наш час, коли культурне життя на паузі практично, це дуже важливо. І ще важливо, що ми збираємо, хлопці, дівчата збирають, організатори збирають донати на ЗСУ. Це ще більш важливо. Тобто два в одному. Родзинкою заходу був розіграш уламку міни, прикрашений петриківським розписом. Кожен охочий мав задонатити 50 гривень або більше та записатись і чекати дзвінка. Переможця розіграшу обирали наприкінці вечора. Сьогодні ми розіграємо уламок міни, який нам привезли з передової хлопці, для яких ми допомогли побудувати фортифікації. Вони нам на знак вдячності привезли те, що могло їх вбити. І ми вирішили зробити з цього красивий жест. Гості заходу також могли помилуватися роботами запорізьких художників. Свої картини представили майстри колориту та запорізькі берегині. Деякі роботи можна було придбати. Гроші з їх продажу спрямують на благодійність. Пані Яна представила свою добірку картин на воєнну тему. Художниця ділиться, що після перемоги хоче зробити з них персональну виставку. Декілька робот в мене ще довоєнних, вони такі лагідні, а ті, які в мене народились під час війни, їх одразу видно. Я думаю, що ви зрозуміли, які довоєнні, а які ні. Привертали увагу на заході й запорізькі гурти. Першими на сцену вийшов інді-рок-гурт «Франко». Музиканти виконували власні та українські народні пісні. Артистки, не вагаючись, погодились взяти участь у заході, адже вважають, що окрім моральної підтримки, важливо допомагати і матеріально. У всіх музикантів, котрі по Україні грають концерти, місія одна й та сама.
збір коштів для ЗСУ. Допомога не тільки моральна, але і кошти зібрати, щоб купити необхідні речі. Заспівати власні пісні, аби підійняти дух запоріжців та допомогти зібрати кошти, погодився і запорізький гурт «Хорта». Музиканти зазначають, що за подіями, що зараз відбуваються, можна зробити саундтрек гордості за наших військових. Митці, культура і музика, вона є фундаментальною для будь-якої нації. Ми не завжди про це пригадуємо і кажемо, але насправді без культури, без музики не існує будь-якої нації. Загалом під час благодійного концерту зібрали понад 6 тисяч гривень. За виручені кошти волонтери планують придбати 16 електрогенераторів для запорізьких нацгвардійців. Єлизавета Баздарєва, Ілля Гірник, телеканал МТМ. Центру реабілітації тварин у Васильівці виповнилося 20 років. Попри війну та окупацію, він продовжує працювати. Там живуть тварини, покинуті власниками, а також ті, що виступали у цирках та жили в зоопарках. Нині у звіринці налічують понад 600 великих та малих звірів і птахів. Зокрема, це леви, тигри, леопарди, ведмеді та навіть собаки. Історія центру почалася ще в далекому 2002 році, коли власник Олександр Полишенко придбав малу левицю у Ялтинському зоопарку. Хижу тварину назвав Катою та почав за нею пильно доглядати. Згодом у левиці з'явилось потомство. Відтоді реабілітаційний центр постійно поповнюється тваринами та птахами. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот, а одразу після випуску новин не пропустіть програму «Акценти». І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. У другій лізі українського футболу пройшли матчі другого туру. Запорізький «Металург-2» на виїзді зустрічався з чемпіоном Закарпатської області футбольним клубом «Хуст». Для запоріжців це була найбільш дальня подорож за свою новітню історію. Молодим гравцям довелося подолати 1100 кілометрів. Мабуть, це і далося в знаки на грі. Господарі усі питання вирішили у першому таймі, забивши 3 м'ячі без відповіді. По перерві «Хуст» відзначився ще одним результативним ударом. У підсумку 0-4 – поразка дублерів «Металурга». Ця поразка відкинула запоріжців на 7-му сходинку турнірної таблиці. Наступний матч команда В'ячеслава Тропіна проведе вдома. Суперником буде «Чайка» з Київської області. У Сербії триває чемпіонат світу з греко-римської боротьби. У другий день змагань 2 медалі опинилися у скарбничці збірної України. Обидві вони – бронзового гатунку. У вазі до 72 кілограмів Андрій Кулик з Харківщини пробився до втішного фіналу через важку сітку. Вже на старті його жереб звів з майбутнім чемпіоном світу – сербом Алі Арсаланом. Тут він зазнав поразки, але завдяки тому, що той вийшов до фіналу, українець здобув право боротися за одну з двох бронзових медалей. У матчі за місце на п'єдесталі Андрій Кулик переграв француза Ібрагіма Ганема і здобув бронзову медаль. У вазі до 82 кілограмів його земляк Ярослав Фільчаков дістався півфіналу, де також поступився майбутньому чемпіону світу – Бурхану Акбудаку з Туреччини. Але в матчі за бронзу упевнено розібрався з грузином Гелою Болкват. В італійському місті Річоне пройшов етап Кубка Європи з дзюдо. В останній день змагань українці здобули 2 медалі. Яків Хама став переможцем у категорії понад 100 кілограмів. Він виграв усі 4 поєдинки, в тому числі фінальний проти Лоренцо Агросилвайна з Італії. Яків вперше виграв золото етапу Кубка Європи. Українець Станіслав Гунченко здобув бронзу в категорії до 90 кілограмів. У поєдинку за вихід у фінал програв Лорічу та С'є з Франції, але за бронзу переміг німця Мартіна Матіяса. Це його перша медаль в кар'єрі на Кубках Європи. 34-річний український боксер Василь Ломаченко отримав офіційну дату наступного поєдинку. Про це повідомила промоутерська компанія «Топ Ранк». Ломаченко проведе бій у суботу, 29 жовтня, в американському Нью-Йорку на Медісон Сквер Гарден. Суперником українця буде 26-річний американець Джамейл Ортіс. Бій відбудеться у легкій вазі. Це буде перший поєдинок для Ломаченка з грудня 21-го року, коли він переміг Річарда Комі. З моменту повномасштабного вторгнення Росії Ломаченко перебував в Україні, вступив у територіальну оборону міста Білгород-Дністровського, звідки сам родом.